Війна вбиває та калічить, не обираючи військовий чи мирний. В Україні щодня сотні поранених бійців та цивільних. Травмування почасти закінчується ампутаціями. Як підтримати людину, яка втратила кінцівку? Як з цим жити далі? Зараз дізнаємося в наших народних експертів. Заново вчитися жити. А як інакше? Повністю з нуля приспособлюватися до нового життя, не маючи той самий кінцівок рук чи ніг. Ну, якось так. Але ще рідні, в когось дружина, в когось жінка може підтримувати. Лише це їхня опора, можуть бути родичі так само. Я вважаю, що людям треба допомагати обов'язково. Але це має бути якась професійна допомога. До людей, перш за все, потрібно доносити інформацію, які є проекти і де хто може що отримати. І, бо вони розгублені зараз. Вони в стражданнях, хтось психологічних, хтось у фізичних. І оце недостатність інформації, бо що завгодно можна почути в інтернеті, крім конкретних інструкцій, що я маю робити, якщо в мене оце, я йду сюди. На жаль, у мене ідей в голові якихось глобальних немає. Я зі своєї сторони бачу тільки те, що якщо хтось розумніше за мене придумає якусь програму, психологічну підтримку, я це зі своєї сторони можу підтримати тільки грошима. Не працювати з ними психологи. Тобто ніде в світі ці втрати не проходять самостійно, а тільки там розмовами сусідів. Це має бути професійна робота. Це людина сама повинна, мені кажеться, якось себе до кучі зібрати і сама себе заспокоювати. І просить Бога далі жити якось. Сміритися з цією ситуацією дуже важко. Ну, а продовжувати жити треба, по-любому. Треба в житті мати якусь мету. Це дуже допомагає. Особисто мені допомагає моя дитина не здаватися. Йти вперед і робити все можливе. Ну, хай тримаються, не знаю. Хлопці наші тримаються теж. У мене побратими також є такі, що зараз і в Києві, і теж ми знаходимося зараз в Донецькій області. Там. Подальше, то тримайтесь, будь ласка. Буде все добре. Слава Україні!